І у студії України 24 зараз Євген Єнін, це заступник міністра закордонних справ України. Пане Єнін, наші вітання. Вітаємо вас. Вітаємо. От, власне, з інформації, так, оперативної почнемо? Так, почнемо і будемо говорити, не можемо оминути тему, якій присвячений весь наш сьогоднішній спецефір, це Білорусі. Там відпустили 3 затриманих українців – Костянтина Ріоцького, Євгена Васильєва та Оксану Альошину. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він додав, що наші співгромадяни вже на території посольства України у Білорусі і можемо почути, що вони розповіли. Вот этой ночью заставили подписать протоколы, написанные, собственно, сотрудниками РУВД. Никому не дали эти протоколы прочесть, подписать заставляли. Тех, кто не хотел, отказывался подписать, били. Судебное разбирательство было прямо здесь. Это был конвейер, все было достаточно быстро. Я даже не уверен, что это был судья. А от щодо звільнення 4-го затриманого Романа Шишка, нині знову ж таки про нього теж повідомимо більш докладно. Так, пан Єнін розповість нам більше. Проте перед цим, от буквально декілька годин тому, президент України Володимир Зеленський робив заяву, що тривають перемовини. Давайте ми послухаємо спочатку заяву президента, а потім більше дізнаємось від пана Єніна. Троє наших громадян ми попрацювали з обох боків, і троє наших громадян зараз вийшли з ізоляторів, вони відпущені найближчим часом, вважаємо, що будуть вже в Україні. Є у нас така інформація, зараз воно перевіряється, що ще один наш українець знаходиться теж в ізоляторі, знаходиться, але не в Мінську, а в Бресті. Зараз Міністерство закордонних справ і наше посольство в Білорусі зараз працюють над тим, щоб знайти людину. Україна завжди повертає своїх громадян. Це інформація станом на сьогоднішній ранок. Тож розкажіть, що із цим 4-м затриманим паном Шишком, і чи є от остання інформація стосовно затриманих і звільнених українців у Білорусі? Насамперед, я хотів би сказати, що цей день видався вельми продуктивним, оскільки на свободу вийшло цілих 5 громадян України. Всі з них знаходяться в безпеці. Це Костянтин Риуцький, Євген Васильєв, Оксана Альошина, про які зранку повідомив президент України. Після обіду ми також домоглися звільнення нашого громадянина Романа Шишко, якого було затримано у Бресті. Крім того, ми відвідали в лікарні громадянина України Павла Чернявського, який після звільнення з ізолятора тимчасового тримання почув себе дещо гірше і був відвезений на швидкій допомозі до найближчої лікарні. Водночас травма виявилась не настільки серйозною, щоб вимагати перебування в стаціонарі. Він відмовився від лікування в стаціонарних умовах і повернувся додому. Всім звільненим громадянам України було запропоновано допомогу з боку посольства України в Республіці Молдова, в тому числі в контексті повернення в Україну, і ті з них, хто виявив таке бажання, таке є, при найближчій нагоді будуть повернуті в Україну. Ви сказали Республіці Молдова, це Республіці Білорусь. Республіці Білорусь. А от стосовно їх стану, знову ж таки, ми просто бачимо світлини от білорусів, яких звільняють з СІЗО, у них там гематоми на півтіла, розбиті обличчя і так далі. От якого характеру травми у тих українців? Відомо? Я думаю, що да, нам відомо про характер їхніх травм, але цю ситуацію ми прокоментуємо після того, як вони повернуться безпечно додому. Ще одне питання маю. Ви казали, що один із затриманих, пан Шишко, має, перш ніж його випустять, так, перш ніж він повернеться до України, має сплатити штраф. Сплатив? Ми не говорили безпосередньо про пана Шишка, але ми вели консультації з білоруською стороною стосовно умов звільнення наших громадян, і на сьогоднішній день нам це вдалося. Окремі адміністративні чи судові процедури ще триватимуть, тому остаточну крапку поки що ставити зарано. Але саме головне, що всі наші громадяни, яких було затримано під час відповідних масових маніфестацій, звільнені, знаходяться в небезпеці. Коли приблизно чекати їх вдома?
При першій нагоді, я думаю, ми про це проінформуємо вже за результатами. А в принципі, треба чекати? Вони ж можуть сказати, ми хочемо залишитись, чи такого є бути такі, не може? Є серед тих і такі, які постійно проживають на території Білорусі, працюють, мають родичів і вважають, що їм краще продовжити своє перебування на території Білорусі. Скажіть, а білоруське Міністерство закордонних справ, воно співпрацює, ну, як максимально настільки може з нашими, так, дипломатами? Я хотів би насамперед подякувати нашому посольству в Республіці Білорусь і насамперед консулам, які в режимі 24 години на добу відпрацьовували з білоруськими владами з'ясування моментів підтвердження фактів затримань, з'ясування місць перебування, так само нашому послу в Білорусі, який на прямому контакті з міністром закордонних справ Республіки Білорусь, який за результатами цих перемовин висловив готовність максимально сприяти українській стороні у вирішенні гуманітарних питань. Стосовно моніторингу ситуації, ми ж бачимо, протести продовжуються. Да, у такому випадку, як діють наші дипломатичні установи? Вони просто на постійному 24-годинному контакті з колегами? І з якими колегами? З дипломатами чи з правоохоронними органами, куди доставляють? Наші дипломатичні та консульські співробітники, перебуваючи на території Республіки Білорусь, діють виключно в межах міжнародних конвенцій, дипломатичних, консульських. Безумовно, ми перебуваємо в комунікації з усіма іншими дипломатичними установами, нашими країнами-партнерами. Так само постійний зв'язок як по дипломатичним каналам, так і з правоохоронними органами. Угу. До речі, у Міністерстві закордонних справ озвучили поради для тих українців, які зараз знаходяться у Білорусі. Ми можемо їх теж почути. Виявляти підвищену увагу та обережність, уникати місць масового скупчення людей, не брати участі в демонстраціях та акціях протесту, стежити за новинами та рекомендаціями місцевих органів влади. У зв'язку з розвитком ситуації довкола Костянтина Ріуцького, Євгена Васильєва та Оксани Альошини, сьогодні Міністерство закордонних справ видає нову рекомендацію громадянам України утриматися від поїздок до Республіки Білорусь до стабілізації ситуації у цій країні і подальших оголошень. І до наступної теми, яку будемо обговорювати нині з нашим гостем, з Євгеном Єніном, будемо говорити, зокрема, про український літак, який був збитий у небі Ірану. Так от, в Ірані заявили, що вони не будуть виплачувати міжнародній авіакомпанії України компенсацію за збитий в січні літак, оскільки авіалайнер був застрахований у європейських компаніях. Про це заявив голова Центральної страхової організації Ірану Голамреза Сулеймані. На його переконання, іранські страхові компанії до цієї справи не причетні. Як зазначається, що слова Сулеймані стосуються лише компенсації за збитий літак, а не потенційної компенсації жертвам авіакатастрофи. І от цими питаннями теж Україна повинна займатися, коли ми не тільки про громадяна, а про підприємство, про техніку компанія, яка юридично зареєстрована у нас, говоримо. Чи це не українське питання? Цікавить, просто знаємо, що вже є нібито реакція пана Кулеби, так що це неофіційна позиція Ірану, тому, цитую далі, ми на цю заяву не звертаємо жодної уваги і продовжуємо працювати далі з іранською стороною. Це офіційна позиція Ірану чи ні? Я хотів би сказати, що я одразу зв'язався зі своїм колегою, заступником міністра закордонних справ Ірану, і з'ясував причину такої заяви і відповідність цієї офіційній позиції іранської сторони, на що отримав дуже чітку відповідь про те, що пан Сулеймані не уповноважений робити такі заяви від імені уряду. І, як ми і передбачали, зазначена заява була або помилкою в перекладі, або вирваною з контексту. Тим не менш, ми прореагували на зазначений інформаційний вкид, зазначивши, що ми не маємо жодних сумнівів стосовно того, що іранська сторона змушена буде компенсувати шкоду як родинам загиблих, так і авіакомпанії МАО. І насправді авіакомпанія МАО
її літак було застраховано в одній з європейських компаній. Але це жодним чином не звільняє від сплати компенсації іранську сторону. Чи це буде здійснено напряму компанії МАО, чи в регресному порядку страховій компанії, це є питанням переговорного процесу, і, в принципі, воно не є суперпринциповим. Більше того, з іранською стороною під час останнього раунду перемовин ми домовились про те, що питання компенсації авіакомпанії МАО стане одним з питань для обговорення під час одного з найближчих раундів переговорів. Нагадаю, ми домовились зустрітися наступного разу з іранською стороною десь приблизно в середині жовтня. Ми чекаємо погодження відповідних дат з іранського боку. Чому такі великі лаги між зустрічами? Ну, декілька місяців. Ну, справа в тому, що переговорний процес – це досить складне і комплексне питання, особливо переговорний процес з такого питання. Ми надзвичайно задоволені результатом першого раунду. Ми розпочали переговорний процес на базі двох конвенцій. Це Чикагська конвенція, це Монреальська конвенція. І в ході першого раунду ми мали змогу довести нашу позицію до іранської сторони щодо тих порушень міжнародних конвенцій, в яких, на нашу думку, були порушені іранською стороною. Ми поставили перед іранською стороною величезну кількість питань. Справа в тому, що це не є якоюсь моєю примхою як керівника делегації. Це воля родичів загиблих. Їх цікавлять далеко не лише гроші. Вони хочуть знати правду, якою б жахливою вона не була. Саме тому, як я вже зазначав, ми поставили іранській стороні велику кількість питань. Ми домовились про створення трьох робочих груп. Перша робоча група – це контакти по лінії органів досудового розслідування і прокуратури. Друга група – це представники авіаційних влад. І третя група – це військові експерти, представники генеральних штабів Збройних сил двох сторін. Кожна буде працювати по своєму треку і будуть доповідати про результати своєї діяльності під час чергового раунду. Більше того, у складі нашої делегації були представники Офісу генерального прокурора, які мали окрему двосторонню зустріч з іранськими колегами. Ми наполягаємо на якомога більш широкому залученні української сторони як до технічного розслідування, так і кримінального розслідування, метою якого є притягнення всіх винних до відповідальності. І справа в тому, що кримінальне провадження здійснюється не лише органами досудового розслідування іранської сторони, а й Службою безпеки, відповідно Офісом Генерального прокурора України. І ми хочемо знати правду. Ось ця зустріч в жовтні, найімовірніше, де вона може відбутися? Попередньо домовлено про її проведення на території Ірану. Стосовно скриньок, стосовно розслідування, так і стосовно участі українських спеціалістів. Якщо ж я не помиляюсь, що саме у початку Україна себе, офіційний Київ, точніше, виступав лідером серед всіх країн, так, які мають претензії до Ірану по цьому питанню. Ну, і ми наразі ж таки ми залишаємося у переговорному процесі. Саме так, українська сторона відіграє одну з ключових ролей в переговорному процесі, а саме нам відведена роль спікера. Ми представляємо інтереси всіх держав, які постраждали внаслідок зазначеної авіакатастрофи. Я нагадаю, це Канада, це Швеція, це Велика Британія і Афганістан. І дуже важливо, що в рамках нашого переговорного процесу з Іраном мало місце включення всіх наших міжнародних партнерів в режимі телеконференції, і ми домовились про формат подальшої взаємодії. Хотів би сказати, що питання розшифровки чорних скриньок є одним з елементів технічного розслідування. Метою технічного розслідування є встановлення технічних причин катастрофи і вироблення рекомендацій, які мають зміцнити безпеку авіаційних перевезень і змінити чи покращити, точніше, існуючі режими з тим, щоб ми не мали повторення аналогічних інцидентів не лише на території Ірану, а й на усіх держав-членів ІКАО. Скільки грошей вже отримали родичі загиблих? І скільки і від кого їм ще залишається отримати? Я хотів би сказати, що зазначена інформація є конфіденційною.
Це регулюється відповідними угодами про нерозголошення інформації між страховими агентами і тими родичами загиблих, які отримали такі первинні компенсації. В подальшому на рівні міжурядових переговорів ми маємо узгодити остаточну суму компенсацій загиблим. Це вельми непроста процедура. Її визначення є результатом надзвичайно складних калькуляцій. Є декілька різних формул і шляхів врегулювання цього питання у відповідності до тої практики, яка вже сформована на сьогодні. Ми ретельно вивчаємо всю світову практику з цих питань. Ми консультуємося з нашими партнерами. Водночас хотів би одразу застерегти, що цей процес ніколи не є простим, тому що наша задача – це довести іранську сторону до визнання за собою міжнародно-правової відповідальності за збитий літак, отримання від іранської сторони гарантії неповторення аналогічних інцидентів в майбутньому. Це забезпечення прозорого і об'єктивного як технічного, так і кримінального розслідування. І лише після цього ми можемо говорити про рівень компенсацій, оскільки саме від обставин цієї трагедії буде значною мірою залежати рівень компенсацій. Виходить, що суто теоретично родичі отримують всі компенсації тільки після того, як будуть розставлені всі крапки над «і» у цьому питанні, а розставляти їх можуть роками. Бо міжнародне право, воно таке от якщо ми виходимо з тої практики, яка на сьогоднішній день сформувалася, і говоримо про досудове врегулювання цього питання, то відлік починається з позначки 2 роки. Якщо ми говоримо про... Тобто від 2 років? Так. Тобто на сьогоднішній день рекорд – це 2 роки. Угу. Його встановила свого часу Україна, коли збила літак над Чорним морем приблизно 20 років тому. Якщо ми говоримо про врегулювання в судовому порядку, а міжнародне право теж передбачає цю можливість, зокрема ті конвенції, членами, учасниками яких є як Україна, так і Іран, так, то там йдеться про мінімальний термін 5 років. Водночас я хотів би зазначити, що ми ніколи не погодимось обміняти на гроші правду, якою б вона не була. І от маємо оперативну інформацію стосовно того, що 32 затриманих у Мінську в Білорусі вагнеровці, так звані, так, вони вернулися на батьківщину. Про це повідомляє РІА Новості. У 33-го виявився білоруський паспорт, і він залишився у республіці. Пане Єніну, власне, розкажіть, чи вдалося, чи вдається, чи ведуться перемовини стосовно того, щоб видати все ж таки Україні тих людей, які воювали на бо ці так званих ЛДНР, і чи є серед тих людей, яких повернули так би на родину, когось вернули, екстрадували сюди в Україну? І нам тепер з ким? З Росією вести перемовини, якщо вони дійсно на території справа Федерації? Справа в тому, що зазначені питання регулюються відповідними міжнародними конвенціями. Зокрема, Білорусь є учасницею так званої Мінської конвенції про правову допомогу у кримінальних справах. І в зазначених конвенціях чітко визначені центральні компетентні органи для співробітництва між сторонами. З українського боку це Офіс Генерального прокурора і Міністерство юстиції, залежно від стадії процесу. Якщо ми говоримо про досудову стадію, то йдеться про Офіс Генерального прокурора, відповідно судова – це органи юстиції. З білоруського боку так само. Відповідно, вся комунікація відбувається з цих питань між центральними компетентними органами. Наскільки мені відомо, українська сторона передала відповідні документи на розгляд білоруської сторони, і для на підставі цих документів мала би бути розпочата так звана екстрадиційна перевірка. Що таке екстрадиційна перевірка? Це перевірка наявності чи відсутності тих обставин, які могли би стати на заваді екстрадиції. Але якщо вони вже, так би мовити, я не знаю, екстрадовані чи не екстрадовані, але суто теоретично у Росії, це ж інформація, ми її зараз перевіряємо. Виходить, що перевірка порушена? Якщо ця інформація відповідає дійсності і громадяни, про яких ви щойно згадали, відбули на території Російської Федерації, то, безумовно, предмет для подальшого діалогу зникає сам по собі.
А чи ти, крім, не знаєте, можливо, тоді з російською стороною треба буде цей предмет діалогу справа шукати? В тому, що якщо у зазначених осіб є російські паспорти, то як Україна не видає своїх громадян, так і Російська Федерація чи Білорусь так само не видають своїх громадян. Це правило не є абсолютним. Наприклад, там Сполучені Штати, Ізраїль видають своїх громадян. Можемо говорити, що ця інформація є офіційно підтвердженою, адже вона з'явилася на сайті Генеральної прокуратури Російської Федерації, і вони також стверджують, що ось ці затримані раніше на території Республіки Білорусь російські громадяни повернені до Російської Федерації. Ми з самого початку не виключали можливості того, що лідер Білорусі буде розігрувати це питання і використовувати саме в якості якоїсь розмінної карти насамперед з Російською Федерацію. І тепер ми побачили, що він зробив вибір на користь російської сторони. Але тим не менш, наші органи досудового розслідування і прокуратури зробили все належне для того, щоб вичерпати всі можливості для видачі цих правопорушників в українській стороні. Пане Єнін, спасибі вам за ваші коментарі. Так, на ті питання, які ми вам ставили. Євген Єнін, заступник міністра закордонних справ України. Дякую вам. Дякую.